Це тут ми зберігаємо ось наші холодильники, тут ми зберігаємо вакцину. Тут в нас є, будь ласка, я хочу показати. Тут в нас зберігаються, бачите, ми забезпечені, будь ласка, дивіться. Це і мультикомпонентні вакцини, це і вакцина проти гепатиту Б, ви бачите. Це ось це вакцина проти дифтерії та правцю. Бачите, тут все є у нас в цьому холодильнику. Ми зараз знаходимося в другій дитячій поліклініці. Ключове і головне для кожної з нас – це здоров'я. І найголовніше – це здоров'я наших дітей. Ми зараз зустрілися тут питання вакцинації. Будемо відвертими, що питання вакцинації дискредитувало себе за останні роки, тому що неякісні вакцини, невчасне постачання цих вакцин, і за цей час довіри немає. Зараз я дуже вдячний представникам ЮНІСЕФ, які тут присутні, за допомогу представникам із Сполучених Штатів, Канади, за те, що зараз ми забезпечені ключовими вакцинами, і це важлива частина. І одне, профілактика – це одна із ключових наше завдання – робити все, щоб пояснювати, розповідати, і щоб батьки були впевнені, що цей шлях для того, щоб дитина залишилась здоровою, не хворіла, і популяризація вакцинації, пояснення робота, тому що вакцини зараз у нас є якісні, і в цьому напрямку нам потрібно багато працювати, щоб вакцинація у нас була на тому рівні, якому потрібно. Ще раз хочу підкреслити, що вакцинація – це державна програма, але місто Київ робить все для того, щоб київські діти були всі вакциновані і вчасно отримали ту необхідну допомогу, яку вони потребують від закладів медичної охорони.